Вітаємо всіх в етері «Ранку вдома». Сьогодні вівторок, 13 лютого. З вами вриваємося у цей день і ми, Ірина Хоменко та Костянтин Октябрьський. Маестро Руслан Шойгюров супроводжує наше тер музичною імпровізацією. А кулінарний експерт поділиться своїми кулінарними лайфхаками. Доброго ранку, чай. Доброго ранку, друзі. Що сьогодні приготуємо? Сьогодні приготуємо кукурудзяний крем-суп з копченим сиром, а потім бананові мафіні. Дуже смачно. Я впевнена, що це буде дуже смачно. А ще протягом найближчих 2,5 годин дізнаємося про друк запчастин для ЗСУ. Та про те, як посттравматичний розлад впливає на передчасне старіння організму, як цю проблему розв'язують вітчизняні біологи. Про майстриню-вишивальницю з Ірпеня та сенсорну кімнату, яку відкрили у Бородянці. Співзасновниця громадської організації Impact Force розповість у цій студії про проєкт «Рестарт свідомості». А про нову книжку «Українська мова. Подорож від Бад-Емса до Страсбурга» її авторка, докторка філологічних наук. Отже, час починати, але спочатку подякуємо Збройним силам України за те, що маємо можливість починати цей ранок. На календарі 13 лютого. Сьогодні одинаки усього світу святкують День холостяка. Ідея його у тому, аби нейтралізувати завтрашню метушню Дня всіх закоханих у свята тих, хто має пару. Ну, так би мовити, створити рівновагу. А ще сьогодні День шаленого кохання до себе. Я переконана, що це свято має стосуватись і тих, хто у парі, і тих, хто обирає бути одинаком. Адже любов до ближнього починається з любові до найближчого, до самого себе. З цим не посперечаєшся. Наша тепер продовжує рубрика «День в історії», з якої дізнаємось про інші свята та події цього вівторка. Лютого 1895 року у Парижі була запатентована перша кінокамера. Автори винаходу – відомі французькі брати Люм'єри. Унікальний апарат, що дозволяв фіксувати зображення в русі, отримав назву «кінематограф». За легендою, один із братів не міг заснути вночі через сильний головний біль. За цей час він придумав прилад, який поєднував функції камери та проєктора. А вже у грудні брати Люм'єри провели перший комерційний сеанс перегляду фільмів, знятих за допомогою свого винаходу. 126 років тому у Великій Британії сталася перша смертельна автотроща. На власній машині розбився бізнесмен Генрі Лінфілд. Повертаючись із Лондона до курортного містечка Брайтон, він втратив керування і влетів у дерево. Лікарям не вдалося врятувати чоловіка, а його син, який сидів поруч, зазнав травм. Причиною аварії стало перевищення швидкості та відсутність водійського досвіду. 13 лютого 1913 року була проголошена незалежність Тибету від Китаю. Відповідну декларацію видав Далай-лама 13-й. Він скористався шансом на самовизначення у час розпаду імперії Цинь. Тоді манжурська династія зріклася трону і була проголошена Республіка Китай. Як незалежна держава Тибет існував до 1951 року, допоки КНР не ввела на територію буддійського регіону свої війська. Відтак уряд Далай-лами вимушено емігрував до Індії. Наразі Тибет – це автономна область у складі Китаю. Владу КНР звинувачують у придушенні там культурної та релігійної свободи. Цього дня 1917 року в одному з паризьких готелів була заарештована голландська танцівниця Мата Харі. Французька влада звинуватила її у шпигунстві на користь Німеччини. Після кількох місяців перебування у в'язниці 41-річну Маргаретту Зелле, саме таке справжнє ім'я чи не найвідомішої шпигунки Першої світової війни, розстріляли. Про неї знято безліч фільмів, написані пісні та книжки.
65 років тому у США вперше у продажу з'явилась лялька Барбі. Це відбулось на ярмарку дитячих товарів у Нью-Йорку. Барбі створила підприємиця Рут Гендлер і назвала її на честь своєї доньки. Прототипом ляльки стала героїня німецьких коміксів Більд Ліллі. Спершу її презентували у двох варіаціях – зі світлим та темним волоссям. А вже сьогодні вона має понад 200 різновидів. Щосекунди у світі продається дві ляльки Барбі. А яким буде 13 лютого 2024 року, залежить від кожного з нас.